Буквально за серпень ще 19-го року львівські медсестри і лікарі масово виїжджають до Польщі. Це ще до того, як було спрощено систему їм міграції. І тепер в Польщі чекають на 2000 українських лікарів і на 5000 українських медсестер. З ким залишимося ми? Дивіться, давайте відповімо на перше питання, що з цим робити, як посилити систему охорони здоров'я і надати туди більше коштів. Я вважаю, що нинішня система, власне, реформи Супрун, вона є неефективною. Чому? Тому що за такої системи закривається велика кількість районних лікарень. От я щойно відкрила якраз оновлення інформації. От на Кам'янець-Подільському, Староушівська, Оринська районні лікарні, вони тимчасово не працюють, тому що з державного бюджету, по суті, на них вже не йде там дотація, субвенція, а районний бюджет не може собі це дозволити. Ми ж маємо розуміти, що охорона здоров'я, вона складається з заробітної плати лікарів і медперсоналу, і, безумовно, ще інших видатків. Це і медичні препарати, техніка, опалення в кінці кінців, утримання будівель і так далі, і так далі. І у нас є паралельно з зарплатами ще інша проблема – відсутністю коштів на утримання. Абсолютно. Бо децентралізація, розумієте, це все добре в Києві, коли бюджет 56-57 мільярдів, в залежності від року. Але в районній раді, припустимо, біля Кам'янського-Подільського, це не хороша історія, бо громаді нічого заробляти, і вони, по суті, не можуть це фінансувати. Тепер про заробітні плати. От по статистиці, знову ж таки, $2000 на рік заробляє медсестра в Україні. На рік? На рік, так, $2000 на рік. В США медсестра заробляє $56 000 на рік, в Фінляндії $29 000 і навіть ганебно в Росії $11 000. А це звідки дані, пані Катерино? Це дані з Радіо Свобода, вони аналізували офіційні веб-сайти Державної статистики. Тому, знову ж таки, як можна підвищити зарплати? Ввести, нарешті, систему страхової медицини. Тому що вона відповість на те, як ми, як працюючі люди, можемо вимагати якісних медичних послуг, і як ми будемо своїми грошима по-цільовому фінансувати, власне, охорону. Думка була про те, чому не вигідно вводити страхову медицину. Перше, тому що тут є корупція. Подивіться, по суті, йдуть масштабні закупівлі, припустимо, лікарських препаратів. От мені жодного разу в державній лікарні, навіть, не знаю, там щеплення для дітей, не пропонували зробити це безкоштовно. Або пропонували, знаєте, тих, у кого є діти, зрозуміють. Можете зробити вакцину індійську, але вона погана, йдіть краще купіть дитині нормальну вакцину, привізіть її самі і так далі, і так далі. Я думаю, що всі мами мене зрозуміють. А люди, які знаходяться, під час операції, і так далі. Вони теж так само купують собі ліки, і навіть там при народженні дитини і так далі, і так далі. Тому це все корупція на закупівлях, які зараз ідуть з точки зору бюджетного процесу. Ця корупція є і на центральному рівні, і на рівні кожної лікарні, тому що лікарня може там додаткові закупівлі собі робити. Друге, на жаль, не всі головні лікарі, які є менеджерами, теж є порядні. Є дуже порядні люди. Але є і ті, які, скажімо так, маніпулюють і благочинними фондами, і маніпулюють закупівлями. Припустимо, я знаю 3 випадки закупівлі непотрібних ліків, які були іноземними, а не внутрішнього виробництва, щоб державний лікар, щоб лікар головний більше заробив. Третя історія – це приватні, безумовно. Навіщо дуже вигідно зруйнувати державну медицину, щоб забрати будівлі в центрі міст. От я родом з Херсона, там лікарні здебільшого знаходяться в центрі міст. Реформатори нинішні кажуть, що давайте ці лікарні закриємо, зробимо там торгові центри і побудуємо якісь магічні лікарні, власне, на периферії. Тому що наша в центрі міста, власне, лікарня. Це декларував в тому числі колишній прем'єр-міністр. І третє – це ті, хто заробляють на, власне, відтоку людського капіталу. Ось сайт Робота.ua, будь ласка. Медсестра в Лівію – 16 000 гривень. Медсестра в Польщу – 25 000 гривень. Медсестра в Оман – 30
37 тисяч гривень. Це вже з прибутками тих людей, які займаються там адаптацією і так далі, і так далі. Тобто тут всі заробляють, і в тому числі приватний сектор. Подивіться, у нас колишні міністри охорони здоров'я чим займаються? Повідкривали собі приватні клініки. І таким чином, знову ж таки, з незрозумілою якістю послуг, до речі. Да? І я думаю, що таким чином готують нашу медичну систему під дешеву приватизацію, аби це все продати потім приватному власнику. Так, зрозуміло. Пане Вікторе,